В Україні заблокували понад 2500 вебсайтів із азартними іграми. Про це повідомили на сайті Офісу Генпрокурора 27 квітня. Нагадаємо, 20 квітня президент України Володимир Зеленський ввів дію рішення Ради нацбезпеки щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в інтернеті. Відповідний указ оприлюднений на сайті президента. Детальніше про заблоковані вебсайти із азартними іграми говоримо із начальником організаційно-методичного відділу управління нагляду за додержанням законів органами Бюро економічної безпеки України Офісу Генпрокурора Олександром Єгоровим, який доєднається до нашої розмови. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня. Отож, чи можете розказати нам детальніше про ті 2500 сайтів? Яка суть була їхньої участі у власне розвитку таких нелегальних онлайн-казино? Хочу зазначити, що безпосередньо недобросовісні службові особи і суб'єкти господарювання утворюють нелегальне онлайн-казино, і безпосередньо вони їх розповсюджують і розміщують на нелегальних вебсайтах. Одне нелегальне казино може розміщуватись на десятках, сотнях вебсайтів. Тобто функціонування одного казино охоплюється рядом великої кількості вебсайтів, після чого правоохоронні органи, в даному випадку Бюро економічної безпеки, а також Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, виявляють такі сайти і вже безпосередньо скеровуються листи до Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій для блокування таких сайтів. Це саме безпосередньо та робота, яка відбувається правоохоронними органами, в тому числі в рамках кримінальних проваджень такі дії вчиняються під час досудового розслідування по таким фактам, по безпосереднє здійснення нелегального грального бізнесу на території України. А от ті 2500 сайтів, який це відсоток, яка це частина від загальної кількості вебсайтів, на яких знаходяться онлайн-казино, і чи можливо відсотково, і скільки з них залишається ще легальними чи нелегальними? Окремий відсоток вивести неможливо, оскільки ця цифра досить динамічна, вона кожного дня змінюється. Кожен день з'являються нові вебсайти. Ми блокуємо одну кількість, на завтра в нас з'являється знову певна кількість вебсайтів, на яких вона розміщується. Бо от ці 2500 вебсайтів – це та кількість, яка була заблокована. Робота на цьому напрямку триває, і Бюро економічної безпеки, органи прокуратури завжди реагують на появу нових нелегальних онлайн-казино, і такі сайти також скеровуються листи, такі сайти також блокуються. Тобто це постійна боротьба, і я так розумію, що вона і раніше проводилася. Чи все-таки вона з новою силою поновилася саме після рішення РНБО? Я вам скажу так, що ця цифра була ще до рішення РНБО. Це в більшій кількості ця цифра була ще за 2023 рік. У нас проводилась досить велика робота, розслідувалась чисельна кількість кримінальних проваджень, повідомлялось про підозри особам і кримінальні провадження направляли до суду. Просто ми озвучили цю цифру, коли вже з'явилося це питання, вже постало на досить високому рівні. Однак ця робота завжди тривала. Ми завжди реагували на незаконні онлайн-казино, на незаконний гральний бізнес і певним чином розслідували кримінальні провадження і винні особи притягували до кримінальної відповідальності. А який відсоток легального грального бізнесу в нас зараз? Чи, можливо, кількісно вам відомо, яка це кількість? Ми можемо сказати про 15 суб'єктів господарської діяльності, які мають ліцензію на проведення онлайн-казино. 15 суб'єктів. А щодо тих сайтів, які іноземними вважаються, тобто не українськими, чи маємо ми якимось чином можливість вплинути на їх роботу і чи можуть українці ними користуватися? Українці, якщо ці сайти не заблоковані, українці мають доступ і вони можуть ними користуватися. У своїй більшості іноземні сайти, вони всі ліцензовані, вони всі сплачують податки в Україні. І таким чином будь-яких перешкод користування такими сайтами наразі не існує. Якщо цей сайт не заблокований, він легальний, то таким сайтом
українці можуть користуватися. А як щодо грального бізнесу, який належить саме громадянам Російської Федерації? Чи були такі випадки зафіксовані? Що вам про це відомо? Так, дійсно, Офісом Генерального прокурора наразі здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за факт щодо підсанкційної юридичної особи, яка під керуванням суб'єктів і громадян Російської Федерації організовувала та здійснювала букмекерську діяльність російської букмекерської контори на території України. Ну, досудове розслідування наразі по цьому кримінальному провадженні триває, і більш повну інформацію, на жаль, я не можу на даний час навести вам. Тобто виходить так, що ті кошти, які українці заробляють тут, вони таким чином потрапляють в користування Росією. Сайти, на яких розміщувалася ця букмекерська контора, наразі повністю заблоковані, і ніяких коштів на територію Російської Федерації не надходить. А чи можете розказати трохи про цифри, скільки зараз справ і на якому етапі вони стосовно винуватців, стосовно тих людей, які організували такий нелегальний гральний бізнес? Поточного року на даний час у нас розслідується понад 450 кримінальних правопорушень за даними фактами. До суду поточного року направлено 11 кримінальних проваджень стосовно 72 осіб. І з них 7 кримінальних проваджень, обвинувальні акти, щодо яких направлено до суду, стосовно 68 осіб у складі організованих груп. І ще стосовно того, яка ж сума коштів завдяки такому нелегальному гральному бізнесу йде повз бюджет України, і відповідно бюджет з цього нічого не отримує. За 23-й рік, є дані економічної правди, йшлося про 12-15 мільярдів гривень на місяць. Давайте я наведу вам приклад одного з кримінальних проваджень, де в нас було відшкодування в ході досудового розслідування. Є офісом, також офісом генерального прокурора, здійснюється процесуальне керівництво в одному кримінальному провадженні стосовно одного з банків України, який через підконтрольні товариства організував нелегальне онлайн-казино. От, під виглядом підприємств, які здійснювали діяльність у сфері кіберспорту. Загалом було залучено в ході такої незаконної діяльності від громадян ставок на суму майже 4,8 мільярди гривень. Наразі цим банком відшкодовано 550 мільйонів гривень до бюджету України. Це пройшло безпосередньо відшкодування. Трьом особам там повідомлено про підозру. Одному співзаснованику, то двом працівникам менеджменту. Це одне з таких кримінальних проваджень. А щодо загалом всіх коштів, які здійснювалися виплати по податкам, попередньо вже озвучувалася цифра в інформаційному просторі. Хочу зазначити, що в 2023 році 17 разів зросла кількість податків, які сплачувалось легальними суб'єктами грального бізнесу. Це сума понад 10 мільярдів гривень, при тому, що в 2022 році ця сума досить була невелика. В 2024 році вже сплачено 4,37 мільярдів гривень податків у дійсно сума такими значна. Суб'єктами сума значна і досить потрібно... значна. І ви можете побачити, що ця сума зростає з кожним роком, вся робота дає свої плоди, кошти сплачуються, податки, бюджет поповнюється. Є над чим все ж таки працювати і на майбутнє. Олександре, дуже дякую. Нагадаю, Олександр Єгоров, начальник відділу Офісу Генпрокурора, був з нами на прямому зв'язку, з ним говорили про обмеження, які стосуються роботи гральних вебсайтів.